25 січня співробітнику газети «Слово» Олександру Солдатському виповнилося 90 років. Він вже понад 25 років працює у «Слові» оглядачем. Пише статті, аналітичні нариси, оперативні репортажі. Ювіляра зі святом привітав почесний громадянин міста Одеси і Одеської області, президент Одеської юракадемії Сергій Ківалов. Чоловік стабільний. Чоловік багато зробив для виховання молоді. Человек прошел такой путь, и я, знаете, с первого дня помню его поддержку всегда. Я помню ваше отношение к коллегам по газете. Я помню ваши выступления здесь, в Национальном университете юридической академии. Я помню ваши очерки, в которых вы поддерживали создание Национального университета юридической академии. Президент вийшов, вручив ювіляру високу нагороду – пам'ятний орден Одеської юракадемії. Дуже важливо, що таке увагу зі сторони президента академії Сергія Васильовича Ківалова і ректората. От наградили мене самою високою наградою академічною, вручили орден і цветы, которые говорят об этом отношении не только ко мне, а к нашему коллективу, к всему коллективу «Газеты Слово». Олександр Солдатський є прикладом для всіх журналістів. Він завжди вирізнявся вмінням зацікавити читачів. Олександр Афанасьевич Солдатський трудиться в газеті «Слово» вже більше четверті віка. Я значительно менше руковожу изданням, но даже за эти несколько лет, которые мы работали в нашем тесном, сплоченном, дружном коллективе, Олександр Афанасьевич у нас своего рода как ледокол, он некий маяк. Это те люди, на которых равняются молодые журналисты, они носители стандартов. И несмотря на то, что журналистика очень сильно поменялась за последние даже 10 лет, не говоря уже четверти века, тем не менее, есть некие основы, которые никуда не деваются. Ювіляр висвітлював всі сфери життя Одеської юракадемії. Він писав про студентів, викладачів, професуру і про всі події, що проводились у виші. Нет такой кафедры, нет такого профессора, большинство профессоров, которые я писал очерки о них. Вот. Очень честная связь у нас была с международным отделом. Олександр Солдатський сформував для себе важливий принцип – бути злим до неправди – це найбільша доброта. Працюючи у газеті «Сільське життя», власним кореспондентом по півдню України, де провів 25 років. Викладав паралельно у вищих навчальних закладах. С Александром Афанасьевичем Солдатским мы работаем, может быть, не так долго, конечно, он более 25 лет, но довольно тесно, поскольку работаем в одном кабинете обозревателей. И мне посчастливилось наблюдать, как работает Александр Афанасьевич, как он общается с людьми, как он пишет статьи. Так вот, я должна сказать, что я знаю секрет долголетия. И не просто долголетия, а творческого долголетия. Потому что в 90 лет иметь такой светлый ум, ясную память, очень быстрый ум, умение сориентироваться, найти нужные, важные темы, уметь общаться с людьми – это просто хорошая школа вообще журналистская. Я думаю, что газета «Слово», в общем-то, во многом обрела свою популярность благодаря вот таким журналистам. Олександр Солдатський має ще багато робочих планів та цікавих тем, над якими працюватиме найближчим часом. Колектив телеканалу «Репортер» приєднується до привітань ювіляра.